Два відділення умовного противника під прикриттям двох бойових розвідувальних машин підійшли до дамби. Під час розгортання їх вогнем зі стрілецької зброї зустрів розвідувальний дозор. Далі навчання пішли не за сценарієм. Не почувши команди відхід, четверо бійців залишились на позиціях. У бойових умовах це означало знищення. Тому надалі участі у навчаннях вони не приймали. Згідно задуму було зімітовано дії незаконно озброєного формування, яке здійснювало спробу проникнення території України. Воно було озброєно як стрілецькою, так і груповою зброєю за підтримки бронетехніки. Підрозділ бойового складу резерву голови Державної прикордонної служби прийняв заходи щодо відбиття збройного вторгнення, знищення противника в визначеному районі та проведення заходів відновлення державного кордону. Бійці розвідзаслону відступили на підготовлені позиції, де прийняли бій. Вогневу підтримку прикордонникам надавали два БТРи. Курсант 4-го курсу Тарас Матвісів прикордонної національної академії виконував роль умовного противника, командував відділенням. Дане заняття, навчання дали для нас практику. Тобто підготовлюють нас для подальшого проходження служби в підрозділах охорони кордону, для прийняття рішень, для вміння проводити от такі спецоперації. На підготовлених рубежах прикордонники прийняли бій, після чого за підтримки бронетехніки перейшли у контратаку. Дві бойові розвідувальні машини було знищено, як і особовий склад умовних диверсантів. З курсантами проводяться комплексні тактичні навчання по злагодженню дій під час несення служби прикордонних нарядів, пошуку правопорушників та відбиття збройного вторгнення на ділянці державного кордону. Курсанти працюють в польових умовах, тобто на тій ж самій місцевості, на якій вони будуть відпрацьовувати практичне питання, нести службу прикордонних нарядів. Андрій Чоботан виконував роль стрільця у підрозділі, який відбивав напад умовного противника. Навчання дають нам більш злагодженість підрозділу. Своїми словами сказати, відчуваємо плече товариша, розумієте? Як в тій чи іншій ситуації себе поводити, як керувати підрозділами в майбутньому. Михайло Жила, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр.